5 грудня за юліанським календарем відзначається найбільше свято християнського світу – католицьке Різдво. Це день спогад про диво народження у Вифлеємі Сина Божого Ісуса Христа і особливе релігійне свято, що наповнює людські серця теплом та милосердям. Католицьке Різдво вважається одним із найважливіших свят християн. Крім того, воно є офіційним державним святом і вихідним днем у більш ніж 100 країнах усього світу. Кожна велика подія в церкві має свій час приготування. Перед Пасхою ми відзначаємо і готуємось Великим постом. Перед Різдвом Христовим Римо-католицька церква готується через Адвент. Східні церкви називають цей період постом. У Римо-католицькій церкві Адвент ділиться на дві частини. Перша частина триває від першої неділі Адвенту до 16-го числа включно. Тоді усі вірні готуються на друге пришестя Ісуса Христа у славі. А вже від 17-го числа ми готуємось, щоб згадати ту подію, яка відбулася 2000 років тому назад. Це народження Ісуса Христа у Вифлеємі. І нашим завданням тоді є приготувати не тільки наші доми, наші церкви, але перш за все наше серце. Ми готуємось через сповідь, через таїнства, особливо через таїнство Євхаристії. Нашим завданням є вийти на зустріч Христові, який колись вийшов до нас. У світі налічується близько 10 тисяч різних релігій. І більшість з тих релігій проявляється в тому, що людина перша скеровує свій погляд, свої думки і свої кроки в сторону Бога. Вона молиться про мир, про злагоду, молиться про захист для себе і своїх найрідніших. Наша релігія християнська, вона є релігією великого привілею, великої радості. Бо це не людина робить перший крок в сторону Бога, не вона його шукає, але так насправді це Бог робить перший крок в сторону Бога. Це Він виходить кожному з нас на зустріч. І це свято, яке ми вже сьогодні вечором будемо відзначати, показує нам невимовну любов Бога до людини. Бога, який висилає свого Сина у людській подобі, у людській природі, для того, щоб Він був нам найближчий. Сьогоднішній Євангелії, у надвечірня Христового Різдва, ми будемо читати, коли Марія і Йосип шукали собі місця для народження немовлята, Лука пише, що для них не було місця в заїзді. Це є так насправді перша людська трагедія. Людина, котра була відповідальна за цей заїзд, за цю хату, вона прогавила момент Бога. Вона могла прийняти Марію і Йосипа і бути свідком народження Божої дитини. Вона цього не зробила. Цей заїзд – це є наш дім, фізичний. Але цей заїзд – це, перш за все, наше серце. І ми сьогодні, згадуючи пам'ятку Божого Різдва, не тільки пам'ятаємо те, що відбулося 2000 років тому назад, але ми з нашого серця маємо зробити заїзд. Заїзд для Бога, де Бог може ще раз і ще раз народитися у моєму маленькому Вифлеємі, яким є наше серце. Ми повинні бути так, як ті пастушки, які, виконуючи свою працю, роботу, розпізнали пришестя Бога на землю, розпізнали Бога, який прийшов, щоб принести мир. Нехай Божа дитина обдаровує кожного з нас своїми благодатями. Нехай заїзд нашого дому, рідного, буде наповнений миром, радістю і здоров'ям. А наш заїзд внутрішній, тобто наше серце, нехай буде маленьким Вифлеємом, такими маленькими яслами, де народжується Ісус Христос. Христос рождається, славімо Його!